Український паті-гурт «Ділема» серед 18 полуфіналістів національного відбору Євробачення. І сьогодні у нас в гостях незмінні учасники гурту «Джей і Маста». Вітаю вас, хлопці, дякую, що завітали до нас. І одразу перше запитання. Здравствуйте. Здравствуйте. Добрий день. Навіщо вам Євробачення? Як виникла ідея взяти участь у цьому конкурсі? Ну, по-перше, коли ми дізналися, що Руслан Квінта буде музикальним продюсером цього Євробачення, і я з ним говорив по телефону, він сказав: чуваки, треба, щоб ви були там. Я кажу: ну, блін, ну, Євробачення, це ж, типу, щось там таке. Ні, цього року буду так, щоб він хотів зробити так, щоб наступного року всі вже не соромилися Євробачення, щоб все було по фірмі. Не буде попси, не буде ніяких галійних артистів. Не буде заслужених артистів України, тому... Буде тільки фірма, українська фірма, так, щоб Європа і всі інші бачили, насправді, яку музику робить і може робити українська молодь, українські талановиті музиканти. Тобто у вас до цього моменту теж було упередження ставлення до Євробачення? Я думаю, так, ну, як і у всіх. Так інколи, знаєте, я просто згадував минулий рік. Хтось там присилає, проголосуй за там, не ангелів, чи ще за когось. Що вже Євробачення йде, чи що відбувається? Не кажучи про те, що ті смски були по 20 гривень, чи по скільки там, по 12. Ну, коротше, воно якось так все проходило. Та коли в Україні тут, ще, а у нас ж два рази було, чи три? Це вже третій рік. А, третій Євробачення, рік, так. Тому що перший рік я був навіть там на Євробаченні. І за Мальту вболівав. А для вас це що? Це шанс показати себе, зробити собі додатковий піар, показати свою творчість? Ні, взагалі воно так виникло спонтанно, само собою, і ми просто ще були готові до цього. От. І, по-перше, це цікаво, тому що наш паті-гурт «Ділема» ще ніколи в житті не приймав жодних викликів долі, я маю на увазі ці конкурси всілякі такі штуки. І це ми вперше, і ми вирішили, чому і ні. Ну, знаєте, в чому була основна фішка, чому треба було йти на Євробачення? Тому що, ну, якщо ми ставимось до Євробачення, якщо ми бачимо, що це такий пісенний конкурс, ну, всі пісні там, як пісні, то мені здається, що наша пісня там буде не така, як всі пісні. Білою вороною, так. І це, ну, це прикольно, це такий, знову ж таки, челендж. І це, знову ж таки, щось цікаве, що треба пробувати. І тут все, що ви сказали, так, і хайп, і піар, і все, за всім туди прийшли. Яку пісню обрали для конкурсу? На, паті. Як б'ється серце. Є, це наша конкурсна пісня для Євробачення. Дуже хто говорить, що Євробачення – це політичний конкурс, і пісня має бути серйозною, про політику, перемога Джамали про це і свідчила. Чим ви будете підкорювати глядача? Я гадаю, що, знаєте, це може тільки в Україні вона так політично, ну, так здається, що це політичне, треба буде, щоб пісня була політичною. До речі, я теж гадав до цього часу, що пісня на Євробачення треба, щоб вона була велика, велична, а потім пісенний конкурс. Я чогось думав, вокальний конкурс, що пісенний конкурс. Блін, ну тут же ж треба людей розважати. Ну, подивіться, хто перемагав. Або, наприклад, як португалець цей, який просто такий, як бомжик, щось там собі співав, щось дуже м'ягенько, дуже харизматично. Або щось типу Руслана, або Сердючки наш. Ну, коли це драйв, коли на сцені екшн, коли ми так можемо робити. І ми так можемо робити. Хто, крім нас, так може робити ще в Україні? Тільки ми. Вже думали... Є тільки ми! Вже думали над постановкою номера. А чи буде шоу, танці, балет? До речі, вчора у нас було засідання. Не треба. Да, так, не треба зливати. Приоткройте. Де ми спілкувалися з Євробаченням з приводу нашої постановки. От, я не знаю, мені здається, що ми поки що перші, хто прийшов, і у них все є. У нас ні, ну ми готуємося. У нас ми, постановка ми готова, вже шмотки вже приїхали, вже все є. Як ви ставитесь до суддів Нацвідбору? З Русланом зрозуміло, вас він запросив, ну, щодо да, інших. Руслан не ні, суддя. Так він не суддя. А, він продюсер. Він так. Він якби вже все зробив, все, що від нього залежить. Угу. Далі у нас Данилко, Джамала і Манекен. Як ставимось, да, блін, з респектом ставимось, ну вони там не зря сидять. Джамала реально крута, а Данилко
Отець. Ну да, він як папа, мама, як папа українського Євробачення. А манекен взагалі теж крутий чувак, який, я думаю, що зацінить наш музон. Так, так, під наш музон! Я правильно розумію, судді чули вашу композицію, вони... Судді не знають. Не знають. Не коментували ще нічого. Ні, ну, тільки... Ми з ними ще не спілкувались взагалі. Так, я думаю, що будемо вже спілкуватись, коли Притула буде щось там вимочувати. Тоді і будемо спілкуватись. Не боїтеся критики на свою адресу? А минулого року Данилко дуже жорстко пух і прах розносив багато учасників національного відбору. Слухайте, ну взагалі ну, є мандраж і переживання з приводу того, але критика ж вона... Ну, типу, покритикували і добре, і поїхали далі. Якщо вона є конструктивною, то чому ні? А якщо просто, аби так побалакати, то... Ну, просто головна фішка, що вона ж, ми ж група «Ділема», і ми ж не тільки з'явилися, не щойно з'явилися. У нас є свій план, свій шлях і своя доля, яку ми пишемо. Тому у нас тут все схвачено, все своє, все робиться так, не так, не так, не так. Але буде все супер, побачите. А які взагалі у вас глобальні музичні цілі, якщо не брати до уваги Євробачення? Воно відбудеться і добре. А далі що? Ну, зараз взагалі у нас заплановано... Ми взагалі ще й до Євробачення йдемо по своєму плану, який ми собі заготували. От зараз по цьому плану у нас запускається конкурс, діджейський конкурс реміксів. От, спільно з відомим радіостанцією, де ми... Будемо заохочувати молодих діджеїв робити ремікс на одну з наших пісень свіженьких. От. Він запускається 19 лютого. Ну, щось таке. Щось таке, да. От. Потім у нас йде зйомки кліпа на нашу нову пісню. От. І потім ми входимо в літо. І починаємо гастрольну діяльність. Ну, ми ще паралельно пишемо всі пісні, починаючи з іншим. «Тілом тряси», «Напаті» і наступні всі пишемо ще англійською мовою. Плануємо теж промотур там по Барселоні, по іспанським місцям. Закордонний. Да, закордонний турчик. Виступ. Чудово. А масштабні плани зібрати НСК спочатку зберемо? Чи... Ну так, стадіон хочемо. Окей. Як складається ваша співпраця з іншими учасниками національного відбору? Моніторили конкурентів? Можливо, когось знаєте особисто? Що скажете про своїх колег? Та всіх знаємо, мені здається. Ми так побачили, коли витягували жеребкування, коли було, то всіх побачили і стару школу, і середню школу, до якої ми відносимося, і наймолодшу школу, яка навіть руки не тиснула, тому що вона молодша школа, і вона пафосна і крута. Але себе до якої школи? До середньої. До середньої. Ну, да. Ні, ну тому що там... Там були папи, да. Папи з території А. Ну, клас. Зі всіма знайомі, зі всіма пофоткались. Кого вважаєте найбільшим конкурентом своїм? Нема конкурентів. Конкурентом там по стилю, по музиці, по вайбу, по флоу, по качу. Ну, навряд чи щось там є серед тих, але є дуже круті чуваки. Наприклад, я дуже респектую Лауда просто за це все, як він співає, за його голос, за ту всю круту манеру. Уявімо, що ви глядачі, за кого б ви голосували? Якби ну, я б за Лауда голосував. Лауда. Я не знаю, яку пісню там буде. Я... Може, якась пісня буде там кончена. І я б за неї не голосував. Але те, що він робив до того, ну, це респект. Хто з нами ще? Ні, хто там? Там стільки ж виконавців було. Та багато, так. Да. На мій погляд, дуже різноплановий підбір. Скільки? 18 артистів? А, ну, бачите, Каднай, наприклад, теж, я не знаю, що в минулому році непогано було. Взагалі, от в минулому році «Сальто назад» для мене був, це, типу, топ був. Хто із всіх виступаючих, все інше просто лайно було. А от «Сальто назад» воно було якось так. Ах, ти мені, Ігор, вообще. Жесть. Була, ну, дуже... нічого такого, подожди, секундочку. А цей, господі, з п'ятниці. Ну, пісня була така. Да крута пісня, ні, ти що? Ну, типу, окей, друге місце після ну, після не знаю, не згоден, я б йому віддав. Сенсей? Так, ну, наспівай, що там було? Там англійською мовою ну і що? Мамо, о, мамо, я її покохав. Та ти фанат. Пам'ятаєте виступ у Торвальд минулого року? Які представляли гурт, які представляли нас? Не чув.
на свій страх. Трошки пам'ятаю. Костянтин Меладзе звинуватив весь склад журі нашого національного відбору за провальний виступ України на міжнародному конкурсі. От мені просто цікава ваша думка, як ви оцінюєте наш минулорічний виступ? Ну, просто я, може, я і краєм глаза дивився, але я можу сказати, що, знаєте, коли ти бачиш, наприклад, сальто назад з піснею «О, мама», і ти розумієш, що, ну, от так воно мало йти, і вони були б там, може, на другому місці після... Тому що вони десь разом стояли по настрою і по виконанню пісні з португальським цим чувачком. Ну, той такий сам собі щось там, тум-тум, цей такий сам собі, мамо, о, мамо. Щось там танці. І от вони були прям супер-клас. А от Орвальди, ну, я не знаю. Знаєте, тут так дуже важко сказати через те, що саме конкурс – це Євробачення, це комплекс мероприємств якісь різних, розумієте? Там не тільки пісня сприймається, там і образ артиста, як він поводить себе на камеру, як він спілкується з журналістами, з людьми, які піар вони обирають для себе, як вони взагалі просувають свою кандидатуру. Там дуже багато різних моментів. Просто це не просто, що пісня, ось така пісня, взяли, проголосували за пісню. Mm-hmm. Там і шоу, і костюми, все це разом грає роль. Тому не можна так сказати, чому у нас він пройшов, а там не пройшов. Там Європа, трошки інша ментальність у людей. Ні, але ж просто ти можеш адекватно сказати, що це провальний виступ. Я так гарно виступ. З'їхав, а ти оце починаєш. Або не провальний виступ. У вас пісня українською мовою, да. Правильно? А що будете робити, якщо виграєте? Не якщо, а коли. Коли ми пройдемо у фінал, ми майже всю пісню вже переклали англійською. Ні, ну ми трошки зробимо англійську, а з неї... Але залишимо, так, залишимо українську мову по-любому. І це в Лісабоні так само буде. Мені здається, так, це знаєте, як, якщо зробити англійську пісню, то це якесь підлабузництво. 100%. Ну, типу, ти хочеш просто, щоб тебе всі почули, і ти така вся, трохи не назвав хто. З конкурсантів. Ну, мені здається, що прикольно, коли ти йдеш, як на прикладі Португалії, чи то в Норвегії, чи хто там. Та багато хто виконував і перемагали з національною мовою. Ну, це дуже круто. Ну, просто уявіть, якщо б круто було, якщо б на українській мові зайшла така тема. А хто пише музику і тексти? Ви самостійно? Самостійно. Майже, ну, да. Деколи звертаємось по допомогу до когось, до якихось реперів, хто там щось десь може підказати, якісь сленги українські, тому що дуже важко українською мовою писати танцювальні треки, ну прям дуже так, важко. Це взагалі дуже крутий челендж, це ви спробуйте написати веселу пісню українською мовою. Лірика от легенько просто виходить, і лється, і це круто, і звучить вона круто, і супер, а веселе щось це... Треба вміти, да. Да, щоб просто воно не вийшло. Щоб воно не стало шароварщиною такою, знаєте, щоб воно було круто по-молодіжному і прикольно, це дуже складно виявилось. Що сказали вам ваші друзі, коли дізналися, що ви йдете на Євробачення? Підтримали вас? Ні, мені сказали, це успіх. Ні, ну взагалі всі підтримують. Такого я не, ну, поки що ніхто мені не сказав, блін, нафіг це треба, що за фігня, ні, такого нема. Всі підтримують і всі, ну, поважають, кажуть, це круто, треба робити. Насправді, так, да, коли ми занурилися в ту всю фішку за стабешну і в Євробаченську, ну, я прям, типу, це професійно. Так, ну, да, до речі, ми не очікували, що буде на такому рівні, прям перша зустріч, і ми зрозуміли, що треба туди йти, треба робити максимально... На 300%. Просто всі звикли, що, знаєте, як в Україні, все якось там. Якось да воно буде. А там прям капець. Ну, в кожне питання не бери, просто всюди дуже серйозний підхід і прям круто. Організація на вищому рівні. Так, да, дуже високий рівень. Я такого навіть не пам'ятаю на Таврійських іграх, чи де, що ми там в таких конкурсах великих брали участь. Ну, такого ніде ще не було, щоб так прям. Серйозно. Ну, ви основа гурту, але у вас ще є учасники. Як ви взагалі проводите час поза музикою? Ви спілкуєтесь в повсякденному житті? Да. Ді, сказав я так. Інколи ще й напої у склянках міцні приймаємо. Спілкуємось, виходимо, тому що треба спілкуватись, щоб всі були на одній хвилі, не так просто, щоб там, прийшли і працюємо. Але... Всі дуже трошки зайняті, особливо зараз, наприклад, наш Томаш там зі студії не вилазить. Ну, той, хто наш саунд-продюсер, наприклад, цього треку взагалі. І який у нас буде теж на сцені з нами буде.
робити, отак би. Спілкуємося в повсякденному житті, от збиралися їхати в Буковель кататися, але куди тут? Тут немає колес, нема коли сну побачити. Ідеальний відпочинок для вас – це який? Сноуборд. Сноуборд. Ну, для нас. Для нас сноуборд, якщо це взимку, а влітку, не знаю. Просто коли ти всіма своїми близькими друзями десь пофіде. Є якісь традиції у гурту чи ритуали, які ви, яким ви беззаперечно слідуєте? Ну, є. Поділитесь? Ну, ми завжди перед виходом на сцену беремося за руки, не вдвох, а всім колективом. Ну, по одну ручку так беремо і робимо одну секретну фішку, і не скажу яку. Ну, а ще майстер перед концертом завжди лягає спати без нижньої білизни. Це у нього така фішка. Просто ми вже давно їздимо разом всією тусовкою, і не завжди у нас бувало так, що були по різних номерах, тому я це бачу. А ви взагалі вимогливі музиканти? Які у вас, що є в райдері? Без понтів. Все без понтів, все нормально, все прилічно, хоча б це виконували. Тому що, знаєте, mm-hmm. так, райдери ті виконуються на 80% завжди. Так, а ми ж просили, так, ну, нема, ну, сорі. Приїхали вже, так? Да? Ну, але трошки рівень, я думаю, що зараз стане побільше всі. Професіоналізму, хочеться, щоб у всіх був професіоналізм у клубів, у концертних майданчиків, у всього, у телебачення, у всіх, щоб професіоналізм ріс. З ким зі світових знаменитостей, чи українських, ви би мріяли виступити на одній сцені? Я б з Black Eyed Peas мріяв виступити на одній сцені. І з Джастіном. Да. Уточню, Тімберлейком да. чи Бібером? Ні, перший варіант. З Джастіном Бібером. Ні. Да, ну Black Eyed Peas, скоріш за все. Ну це взагалі, так. Да. Що можна почути в вашому особистому плейлісті? Що ви слухаєте, яку музику? Я взагалі намагаюсь вмикати просто Beats One Radio на Apple Music, і просто воно там що грає, щось нове, там буває, просто щось проскакує таке, що ти типу ніде не почуєш, там якийсь японський реп, наприклад. Ну так, да, це погоджуюсь, це найкраще, що можна. А взагалі в плейлісті, я думаю, більше за все, це R&B-шки і хіп-хоп. Ну, весь хіп-хоп, наприклад. Ну так, да. Ну я багато ще слухаю там взагалі все. Угу. На яких концертах вас можна побачити сьогодні? Сьогодні ніяких. До березня ви нас ніде не побачите. Десь по телевізору, може. І в інстаграмі. Трьома словами, як би ви охарактеризували гурт «Ділема»? Паті, вечеріночка. Веселя. Веселушечка. І традиційно я прошу всіх наших гостей заспівати для наших глядачів і слухачів якийсь уривочок з пісні. Якщо можна, то з конкурсної взагалі буде супер. А яку ми пісню співаємо на конкурсі? З яку? Ну, цю чи цю? Бом-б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 ом. На паті-паті-паті-паті. На паті-паті-паті-паті. Як этот старик із Ізумрудного города проспівав пісню. Можемо зробити, да. Ладно, я так не пам'ятаю. Я не хочу спати, знов не хочу спати і край. А що ти не сказав? Хочу танці? Тому що я роблю бітбокс, давай, не відволікайся. Ні, давай ще раз. Подожди. Я не хочу спати, знов не хочу спати і край. Хочу танці! Ага. Хочу танці! Серце просить паті, on the dance floor, everybody, давай. Прокидайся! Ага, прокидайся! Хочу паті танців та напоїв у склянці міцних. Всіх, я їх вип'ю всіх. Дякую дуже, у вас є унікальна можливість звернутися також до своїх майбутніх, да? Людей, які будуть за вас голосувати, або ще не визначилися, і проагітувати, прорекламувати себе. Якщо є бажання, то... Добре, давай. Всім привіт, ми гурт Ділема. Спасибо, що підтримав, братан. Друзі, у мене головне до вас питання. Чи ви хочете, щоб цього разу на Євробачення показалась крута українська музика? Чи ви хочете, щоб на цього року на Євробачення показалась така музика, як зазвичай?
Якщо ви хочете, щоб це було все круто, щоб ми не впали обличчям у грязюку, у багнюку, голосуйте за номер 9 17 лютого. Ді-ді-ді-ді-лемма. Модна українська молодіжна музика.